Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк та сурдоперекладачка Тетяна Коваль. Добрий вечір. Сьогодні розкажемо про таке. Напад на офіцера поліції. Чоловіка прооперували. Правоохоронці відпрацьовують версії замаху на життя. Переробити газ на електроенергію. На сміттєвому полігоні під Рогачами тестують біогаз. Крамниця, де продають вживані речі, частину свого прибутку віддає на благочинність. Поранений поліцейський у важкому стані у лікарні швидкої допомоги. Чоловікові зробили операцію, він у реанімації, розповів заступник головного лікаря Андрій Козаченко. Нагадаємо, співробітника поранили близько 8 ранку на вулиці Краснодарській. Поліцейський виходив з дому. Нині нападників шукають. За словами очільника поліції Харківщини, серед версій поліцейські розглядають професійну діяльність правоохоронця. Олександра Новосел продовжить. Від ранку тут, на вулиці Краснодарській, працюють слідчі. Територію навколо огородили поліцейською стрічкою. В'їзд у двір обмежений. Постріли тут пролунали близько 8 ранку. Сталося все за півсотні метрів від під'їзду, де мешкає поранений поліцейський. Про це розповідає очільник поліції Харківщини Олег Бех. Двоє невідомих в балаклавах підійшли до нього, коли він виходив з під'їзду. Вони нанесли йому удар, а потім провели два постріли з невстановленої зброї. Вони скрились на темно-синьому автомобілі Deo Lanos в невстановленому напрямку. Цей відеокоментар надіслала прес-служба поліції області. До преси правоохоронці протягом дня не вийшли. По обіді оприлюднили кадри з камер спостереження. За даними слідчих, нападники могли поїхати на цій автівці. Нині поранений поліцейський у лікарні швидкої та невідкладної допомоги. У нього ушкоджені голова та шия. Чоловіка прооперували, розповів заступник головного лікаря Андрій Козаченко. Мені дуже би хотілося афішувати характер повреждень, щоб... Не хотілося б афішувати характер ушкоджень, щоб не завадити слідчим. Він на штучній вентиляції легенів, він не при тямі. Це тяжкі травми. За класифікацією судових експертів, це травми, які можуть спричинити смерть. Можуть привести до смерті. За власною інформацією кореспондентів ЮА Харків, поранений працював у департаменті карного розшуку, займався викриттям особливо небезпечних банд. Нині поліцейські шукають нападників. У місті збільшили кількість патрулів, посилено догляд авто на виїздах з Харкова. Серед версій нападу розглядають професійну діяльність поліцейського, повідомила речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова. Справу розслідують за статтею посягання на життя поліцейського. Це до 15 років колонії або довічне ув'язнення. Олександра Новосел, Дмитро Шаталов, новини ЮА Харків. Майже 2000 заявок із тих, що надсилають містяни з проханням збити бурульки, нині не виконані. Це дані Романа Нехорошкова, він очолює міський департамент житлового комунального господарства. Щодня комунальники виконують близько 150 заявок. Чому не встигають більше? Далі у сюжеті. Ігор Літвінов мешкає в будинку на вулиці Сумській. За останні три тижні він вдруге власноруч збиває бурульки, розповідає його дружина Ольга. Ми живемо на п'ятому тижні, на останньому, тому... Ми живемо на п'ятому поверсі, на останньому. Тому, як можемо, намагаємося зараз своїми силами збити. Я тут чатую вхід, щоб ніхто не вийшов, а чоловік збиває бурульки. Зараз заважають, до цього не заважали. У відлигу, по-перше, дуже страшно, тому що у мене двоє дітей, і просто страшно вийти з під'їзду. Ніхто не приїжджав, нічого не огороджував. У сусідніх дворах я бачила, один раз десь я бачила. Один раз відета я бачила. А ось це проспект Науки. Сосульки? Ужасаюсь. Бурульки жахають, неприємно. Не збивають бурульки. До нас ніхто не приїжджає і нічого не робить. Беру такий паличку і збиваю потрохи. І все. А чому ти сам це робиш? Бо цим, мабуть, не дуже займаються в нашому місці. На жаль.
Ніхто не прибирає. Ніхто не прибирає. Ви ж бачите, вони висять. Особисто я не зустрічала. Деякі ж огороджують, але майже не огороджують. Ось по проспекту. Тут ніхто нічого не робить. Цього не робить. Пробігаємо швидко. Пробігаємо швидко там, де є бурульки, де не можна обійти. Те, що це проблема, це так. Але наче почали прибирати там, де ми мешкаємо. Там, де ми живемо. А ось так огородили будинок по вулиці Пушкінській, на якому не збиті бурульки. Нині на вулицях Харкова працюють близько 170 альпіністів і 15 автовишок. Для того, щоб збити всі бурульки, такої кількості не вистачає. Про це говорить директор міського департаменту житлового комунального господарства Роман Нехорошков. У нас сьогодні невиконаними залишаються більше 2000 заявок. У нас на сьогодні невиконаними лишаються більше 2000 заявок. На жаль, не вистачає у місті як таких альпіністів. Їх недостатньо. Тобто ми готові збільшувати, але професійних альпіністів, які можуть мати допуск до роботи на висоті, тому що це висотні роботи, їх десятки. Нехорошков каже, за день комунальники встигають виконати близько 150 заявок. Альона Рязанцева, Юлія Бондарєва, Юрій Главраненко. Новини ЮАХарків. З питанням, скільки потрібно альпіністів для того, щоб збити усі бурульки, ми звернулися до заступника директора Харківського ремонтно-будівельного підприємства Ігоря Шкурко. Він каже, підрахувати потрібну кількість працівників складно. На сьогодні такої цифри немає. На сміттєвому полігоні під Дергачами тестують біогаз. Це роблять, щоб вирішити, яке обладнання потрібне для очищення та переробки газу на електроенергію. Про це розповів Олександр Панченко, заступник директора генерального підрядника. Свердловини пробурили на старому полігоні, він нині не використовується. Як перевіряють газ та скільки електроенергії планують отримати, розкаже Юлія Губська. Так, горить полігонний газ. Завершити монтаж обладнання і переробляти його на електроенергію тут планують до літа, розповідає Олександр Панченко. Він представник генпідрядника. Панченко каже, електроенергія піде на потреби самого полігону. Ми плануємо в течение місяця провести тестовий режим газу, тобто і заказати обладнання, і літом змонтувати. Ми плануємо протягом місяця провести тестовий режим газу і влітку змонтувати всю газову систему. Це газові компресори, фільтруючі установки, щоб з огляду на склад газу ми його правильно чистили. Будуть придбані компресори газопоршневі, щоб переробляти, спалювати цей газ і отримувати електроенергію. Так виглядає свердловина для видобутку полігонного газу. Їх пробурили на старому полігоні під Дергачами. Він зараз не використовується, розповідає Ілля Затолока, головний енергетик генпідрядника. Вимірювання однієї свердловини триває близько 60 секунд. За цей час показники приладу встигають стабілізуватись. На кількість газу, на його состав, є багато факторів. На кількість газу та його склад багато факторів впливає. Температура, тиск, тому вимірюються вранці і по обіді. Ну от і все, дані заносяться до таблиці. Тут, припустимо, метану 59%. Це доволі хороший показник. Затолока каже, влітку ще 30 таких свердловин пробурять на нині діючому полігоні. Усі з'єднають в єдину магістраль, її протягнуть до нового полігону, що будується. Там газ проходитиме очистку і обробку. А це один з майданчиків для складування сміття. Вони поряд зі старим полігоном. На новому таких буде 4. Кожен площею орієнтовно 3,5 гектари, розповідає Олександр Панченко. Глибина від 6 до 8 метрів кожного котлована. Після виконання земляних робіт ми уплотняємо ґрунт. Глибина від 6 до 8 метрів кожного котловану. Потім, після виконання земляних робіт, ми ущільнюємо ґрунт. Вкладаються геосинтетичні матеріали, тобто що саме входить – мембрана, HPDE, геотекстиль та георешітка. Потім укладається дренажна система у вигляді перфорованих труб і формується півметровий шар із щебню, щоб збирати фільтрат.
Площа нового комплексу поводження з твердими побутовими відходами – майже 20 гектарів. За площею це більше 28 футбольних полів. Комплекс – це майданчики для складування сміття та завод з його сортування. Комплекс почали зводити у вересні 2017 року. Завершити будівництво нового полігону планують наприкінці цього року. Це дані Олександра Панченка. Зводять комплекс коштом кредиту Світового банку. Вартість будівництва – понад 761 мільйон гривень. Юлія Губська, Дмитро Денисов. Новини ЮАХарків. Наскільки безпечний видобуток та переробка газу на сміттєвому полігоні, нашим кореспондентам пояснив науковець Олексій Шестопалов. Він працює у Харківській політехніці. За його словами, частка метану у біогазі може сягати 70%. Метан входить до переліку парникових газів, що викликає глобальне потепління клімату. Він говорить, на одну тонну твердих побутових відходів на полігонах утворюється до 200 кубометрів метану. При спалюванні метану, метан CH4 розкладається при горінні до двокису сірки і водяної пари. Тобто безпечні речовини, те ж саме у нас відбувається на кухні, коли ми спалюємо природний газ, метан. Близько 5 тонн одягу щомісяця віддає нужденним благочинна крамниця. Вона працює у Харкові 4 роки. Там продають вживані речі, які до магазину приносять містяни. Частину отриманого власники крамниці віддають безхатькам, переселенцям, малозабезпеченим сім'ям. Усі інші речі продають. Отримані кошти йдуть на утримання магазину та благодійність. Що продають у крамниці, бачила Юлія Семененко. У цій крамниці в центрі Харкова продають вживані речі. Сюди їх приносять містяни. Все отримане в магазині спочатку сортують. Більшу частину віддають тим, хто цього потребує – переселенцям, безхатькам, багатодітним родинам. Щомісяця – майже 5 тонн речей. Хтось привозить машинами, хтось приносить в пакуночку, хтось в своєму рюкзачку. 10% речей тільки ми продаємо через цю крамницю. Тому що вони мають належний стан, і тому що ми маємо приміщення, яке це може все вмістити. Магазину 4 роки. Заснувала його Наталя Рябуха. Чверть від прибутку тут віддають на благодійність. Грошима крамниця допомагає різним соціальним проектам. Наприкінці грудня 5 тисяч гривень віддали лікарняним клоунам, розповідає Наталя. Насправді ідея цього магазину, скажімо так, полягає не в нашій роботі як такій. Кожна людина, яка приносить, то вона має участь в тій благочинності, яку ми робимо кожен місяць. Зоотехнік за освітою Любов Мірошник нині на пенсії. В магазині працює від самого відкриття, говорить жінка. Вимушені переселенці приходили сюди за речами, приходили спілкуватись більше навіть, чим за речами. І вже багато років проходить, люди, які приїздили тут, жили, потім повернулися в свої домівки назад. І якщо вони сюди попадають у Харків, вони обов'язково заходять сюди, і я їх узнаю, вони мене пізнають. Харків'янин Костянтин Васюко вибирає одяг для 5-річної доньки. У цій крамниці купує речі останні 3 роки, каже чоловік. Мені дуже подобається ідея ресайклінгу, коли якась річ може мати довше життя, ніж у однієї людини. І тому я і моя родина, і мої друзі часто купуємо в секонд-хенді і часто приходимо сюди. За грантові гроші Наталя планує відкрити ще одну таку крамницю. Новий магазин має запрацювати у березні. Юлія Семененко та Антон Калита. Новини ЮАХарків. Більше новин ви знайдете на сторінці ЮАХарків у Фейсбук. Наші кореспонденти працюють над наступними випусками новин. Ну а далі ефір каналу продовжить програма «Тема дня».